Оздоровлення та відпочинок дітей влітку є вкрай важливим. На канікулах діти набираються сил, аби опісля активно працювати цілий навчальний рік. Я дуже чекаю літні канікули, і я дуже хочу так поїхати за кордон або в лагер. А в пришкільному таборі ти була? Типа в пришколі? Була. Дуже сподобалося. Ми ходили на різні екскурсії. Власне, у Хусті наразі підбила підсумки оздоровчої кампанії 2018. Фінансується ж вона для школярів з міського бюджету, а також із залучених на ці цілі коштів. У цього року наша оздоровча кампанія після навчального року на базі пришкільних таборів відбулася у 8 навчальних закладах. Ми виконали доведені до нас цифри, прийняті обласною радою і облдержадміністрацією. 51% учнів було оздоровлено. Тож оздоровлювали дітей при школах як на пільгових засадах, так і за батьківський рахунок. Окрім 8 звичайних пришкільних таборів, функціонувало й 5 мовних. А все заради урізноманітнення відпочинку, поєднуючи приємне з корисним. Ми сконтактували із організацією Go Global Go Camp. На жаль, їхні можливості не співпали з нашими. Не було нам прислано сюди носіїв англійської мови, бо вони ще пізніше робили випуски, могли забезпечити, але вчителі іноземних мов постаралися, проходили табори не зовсім стандартно, старалися щось для дітей зробити. Табори закінчилися, все, що ми собі планували, ми виконали. Крім того, щороку обдарована учнівська молодь, це переможці обласних та республіканських олімпіад і конкурсів, відпочине за межами міста за бюджетні кошти. Цей рік не стане винятком. Саме на Івано-Франківщині у таборі посеред гір вони й набиратимуться сил. 27 числа цього місяця ми будемо, як завжди, традиційно відправляти 41 дитину наших переможців обласних і республіканських олімпіад, конкурсів, захистів робіт у Малій академії на відпочинок. Це як приз за їхні перемоги.